скільки вам пішло на відкриття кафе? Близько 40 тисяч євро. 40-50 десь так. Нас Вартість. просто кидали слухавку, блокували, погрожували. Всі номера КВК і всі налогові номера виявились недійсними. Це було спонтанно. Він просто прийшов, показав мені отак от корочку і сказав, пішли все перевіряти. Виправдало на всі 150%. Я дуже сильно задоволений результатом сьогоднішнім. Привіт! Ви на каналі про бізнес в Нідерландах і я його ведуча Катерина Сінозацька. Тут ми розповідаємо про специфіку ведення бізнесу саме в Нідерландах і розповідаємо про наших підприємців. І сьогодні у нас в гостях сімейна пара, підприємці Нікіта і Катя. В кожного свій бізнес, своє направлення. Ребята тут відкрили самостійно з нуля і класно розвивають. Привіт! Добрий день. Дякую, що відгукнулися на інтерв'ю, щоб поділитися досвідом. Хочеться більше розповідати про наших людей і про досвід, який вони саме пройшли. Я знаю, що ви жили в Херсоні, і якийсь час навіть в окупації, і в самі тяжкі, складні вже періоди вирішили виїхати. І виїхали одразу в Нідерланди. Так? Так. Це скільки ви вже в Нідерландах? Через тиждень буде як 4 роки, як ми приїхали в Нідерланди. І ви сюди приїхали, бо у вас були знайомі тут, правильно? То ви так напряму одразу в Нідерланди. Ми одразу сюди їхали. Коли ви відкрили кав'ярню, це 1,5 роки тому майже, так? Так. В квітні. І мені було цікаво, як у вас ситуація зараз, до чого ви виросли? Так, на запалі ми працювали дуже багато, і зараз працюємо на запалі, і зараз так само працюємо без вихідних майже. Ось, цей запал іноді згасає, але потім ти виходиш в зал, спілкуєшся з клієнтами, і вони тебе трішечки заряджають своїми фідбеками, і ти такий, я повертаюсь на кухню і такий, круто, класно, все робимо правильно. Але з того моменту, як ми відкрилися, ми трішечки виросли в команді, стало більше людей, більше клієнтів, масштабуємося, більше нових позицій в меню. Ось, і тепер ми не тільки кондитерська, а ми ще й ланч або бранч кафе. Круто. Я одразу хочу сказати, що ви молодці, просто дуже круті. Я справді вами захоплююся. Рік тому я про вас дізналася. Нікіта, в тебе ж не було досвіду до цього підприємницького? Ні, ще не було. Це у Каті був досвід. У мене в Україні був приватний кабінет косметологічний, а таких більш масштабних проєктів в мене не було. Трошечки був досвід, Трошки розуміння, як це все приблизно працює. І тут перший досвід в чужій країні, і це не початок з якогось маленького приміщення. У вас таке, не маленьке приміщення. У вас скільки посадкових місць? У нас 8 столів, 2 на вулиці, десь сумарно 20-22 посадочних місця. І у вас команда, рік тому, я пам'ятаю, у вас був один кондитер і ти в допомозі. У нас 3 людини було 3, на початку. да. 3. З нами 3. Зараз скільки у вас людей? З нами 5 чоловік. 5 людей. Да. Ти працюєш сам як бариста? Ні, я вже перейшов на кухню, я вже кондитер і шеф, який робить сніданки. У нас є ще 2 баристи і ще одна дівчинка, яка кондитер-помічник. І Катя, яка виконує всі обов'язки. Катя хотіла спитати, на так. всі руки майстер. Я, можу заварний крем зробити, можу ланч якийсь приготувати, посилки відправити, забрати можу. Доставити торти всі. Торти доставити, я все можу. Да. Тим не менш, ви зростаєте. Поділіться досвідом, які у вас були помилки в перші півроку. Я думаю, те, що ми одразу не затвердили основне меню, яке у нас буде з десертів. І ми хотіли одразу готувати все, пробувати все. І бували такі випадки, коли, наприклад, ми там в Інстаграмі виставили, що у нас є кекси, наприклад, їх в цей день розкупили, люди побачили, приходять там в інші дні, а цих кексів більше немає. І тобто у людей якесь таке розчарування, і у нас розчарування, тому що люди хотіли щось саме це скуштувати, а його не було. І ми відкрились лише як кав'ярня кондитерська.
Тобто у нас не було якихось, як от зараз, ланчів, сніданків. І я думаю, це от також була така найбільша, мабуть, помилка, тому що дуже багато людей йде саме поснідати. Тобто ви відкривалися як кав'ярня, а в результаті стали вже більше як кафе, де є повноцінна їжа, там сніданок і ланч. Так? Чому ви так перекваліфікувалися? Це був запит людей, чи ви спочатку так планували? Це був запит людей. Дуже багато людей приходили і питали, а є у вас щось поїсти не тільки солодке, наприклад, або якісь броучес. Нідерландці дуже обожнюють хліб, тому вони питали якісь сендвічі. І ми задумались, що треба, мабуть, щось робити, тому що тільки на одних тортах та каві дуже далеко не заїдеш в нашій локації. Якщо це якесь, може, велике місце, може, як кондитерська можна протриматися. Але в нашій ситуації ми вирішили, що треба щось нове пробувати і вже запускали сніданки. Так, ми зараз ще трансформуємося як саплаєри для інших бізнесів Хоріка. Стаємо постачальниками десертів. Класно. Так, у нас ще є один бізнес, з якими ми вже 3 тижні співпрацюємо і плануємо ще і ще. Да, і у нас ще буде співбесіда з іншим рестораном от скоро. І ми сподіваємося, що ми ще знайдемо такі місця, куди ми можемо поставляти наші тортики. Тобто основне у вас кав'ярня, кафе тут. Ви продаєте на місці. Люди до вас приходять, у вас більше 20 посадкових місць. І, в принципі, у вас немало людей за день, я так розумію. Так. Останнім часом я проводжу багато зустрічей з підприємцями і саме чую про відгук про вашу роботу, що у вас часто щось замовляють, і всі кажуть, що там дуже класні десерти, дуже класно зроблені, дуже смачні. Всі рекомендують. Саме ім'я вашої кав'ярні, воно дуже на слуху. Круто. Дуже приємно, тому що ми так працюємо дуже багато. Ми тут такі хобіти, сидимо в цій кав'ярні, не дуже багато десь виїжджаємо. І фідбек збираємо тільки з клієнтів, які у нас замовляють. І то не завжди, тому що не вистачає часу. А дуже круто, дякуємо, що ви так передаєте фідбеки наших клієнтів. Так, і от ще у нас є те, що ми робимо торти на замовлення. І ще одне направлення – це ми постачаємо не всі десерти, а наші фірмові наполеони і медовики по іншим бізнесам. Куди саме націлені ви? Ну, поки це як ресторани, а Да, ми також це- хочемо розглянути кав'ярні, у яких немає власного виробництва. Да, але дуже багато кав'ярень, які не просто кав'ярні, а так само, як і ми, з власним виробництвом, або кафе, бранч-кафе, які готують все на місці. Окей, якщо можна питання по цифрах. Ось ви рік тому казали, скільки вам пішло на відкриття кафе. Там близько 40 тисяч Ну, євро. 40-50 десь так. Після цього, це був тільки початковий період, я знаю, далі ми докладаємо, потім вилазять якісь помилки, ми їх виправляємо. Чи підраховували пізніше, що ще доводилося там докуповувати, докладати щось? Ми не перетримати? встигаємо Да. враховувати, тому У нас- що весь час ми щось докупаємо. Ну, ви в плюс вийшли? Да, ми, можна так сказати, і не заходили в мінус. Ми виходили завжди в нуль або в маленький плюс. І от вже як рік пройшов, ми закрили річний, і ми закрили його в плюс. Тому можна сказати, що ми в мінус трішечки не виходили. Ви не виходили в мінус за рахунок того, що ви самі закриваєте частину, посад. Правильно. Тобто, якщо замість себе поставити іншу людину і їй платити зарплату, Але ж ми собі платимо, ми живемо за рахунок кав'ярні. платите собі зарплату? Я як тут працюю, отримую зарплату. Тому я думаю, якщо я піду і поставлю на своє місце людину не на повний робочий день, я думаю, можна буде виплатити зарплатню. Я думаю, це залежить ще від місяця, Да, року. Я думаю, не буде Не мінусу. буде? Ну, в ноль. Так, Я більше оптиміст. Саме щодо кав'ярні, я більше оптиміст. ви казали також в попередніх відео, що вам бухгалтерію допомагає вести Катіна мама. Та жарти були. Да. Ну, Нас як, голландський вона нас бухгалтер. просто дає нам такі... Копняка. Да. Але бухгалтерію всю веде наш бухгалтер. Ну, бухгалтер, так. Саме прорахунки, окупованість бізнес-моделі, на чому можна вирости, на чому можна зекономити. Є таке?
інтуїтивно поки. Похиток. У нас просто, чесно, немає навіть часу думати про щось таке, що нам щось треба десь порахувати. Або ми щось придумали, що от треба порахувати, але ми не можемо знайти час, щоб сісти і просто це зробити. Чого вам не вистачає на даний момент, щоб було краще? Я думаю, я не думаю, я знаю, ми хочемо збільшити кількість клієнтів, щоб було більше днів, такі, як, наприклад, у вихідні, коли у нас фул-посадка, збільшити кількість днів. І, мабуть, ще більше впізнаваність бізнесу. Не тільки на українську аудиторію, а й на нідерландську. Кого у вас зараз більше, наших чи нідерландців? Ми думаємо, все ж таки, вже більше нідерландців. Вже На початку Да. був ажіотаж саме більше українців, приїжджали звідусіль. А зараз бувають такі дні, особливо будні, коли лише голландці. Ви казали, що тут містечко, рівень жителів Високий. Високий, Да. так? І в те, що ви пропонуєте, воно тут вписується і актуально в місцевій аудиторії. Хоча, не дивлячись на те, що містечко саме маленьке. І це був і такий копняк нам, щоб ми ще робили, окрім кондитерки, це от місцеві, які перші місяці вони були теж на ентузіазмі, як і ми, спробувати щось нове, але воно нове дуже швидко приїлося, і вони захотіли щось стандартне. І щоб вони не вибирали інших, ми вирішили вже так підлаштовуватись під них. У вас конкуренція тут трохи є, так? Так. Але вона вам заважає, не заважає? Трішечки заважає інколи, але у них своя цільова аудиторія, у нас своя цільова аудиторія, у них є постійні клієнти. Ми теж вже напрацювали дуже багато постійних клієнтів, тому якось ми всіх жителів цього міста якось розподілили між собою. У відпустку ще не йдемо, тому якось так. Але інколи так заважає, тому що у них є якісь плюси, яких у нас немає. У нас дуже не вистачає місця на літню терасу на вулиці, тому що нам муніципалітет не дозволив її робити. У наших конкурентів у двох є у них літні площадки, тому дуже багато людей в дуже гарну погоду люблять посидіти на літніх площадках. Оце наш мінус. Да, самий найбільший, я думаю. Але ми вже так напрацювали базу постійних клієнтів, що для цього міста це, я думаю, круто. А скажіть, в якому направленні ви б хотіли б розширюватися? Ті люди, які приходять на місці, у вас фул посадка, чи є ще куди розвиватися? Фул, інколи немає місця. Особливо зараз, коли дуже багато у відпустках бізнесів, іноді немає місця. Я думаю, більше б ми розширювалися в постачання десертів в інші бізнеси. Бізнеси чи ось торти, тістечка на замовлення? Я думаю, в інші бізнеси, тому що торти, тістечка на замовлення не такі маржинальні, як робити постачання в інший бізнес. Це було з самого початку зрозуміло, що тістечка і торти на замовлення – це не дуже маржинально, але нашим українцям і нашим людям дуже не вистачає цього в нашому регіоні, тому це робимо і не збираємось якось зупинятися. Ви казали, що відкривали все це своїми власними силами, але звертались запитом за інвестиціями, але вам відмовили. Можете трошечки розкрити цю? Так, це була організація Q-Reddits. Приходила людина з цієї організації до нас додому, чогось, я не знаю чого. Проводила з нами співбесіду, ми надавали їм всю інформацію про свої кошти. І через кілька днів ця людина нам подзвонила і сказала, що він не думає, що ми зможемо виплатити цей кредит. І все. І на цьому все закінчилось. Але ми навіть раді, що нам відмовили, тому що там треба було дуже великий відсоток. Який відсоток? Поділіться. Я вже не пам'ятаю вже. Я пам'ятаю, що ми прорахували, що щось там багато ми переплачували. Більше 10%? Більше 10%. Да. Ну, ми використовували їх калькулятор і їх, чорнетка для бізнес-плану, бізнес-прорахунку. Тобто по їх калькулятору і те, що ми, може, щось не знали, може, щось неправильно прорахували, тому що ми деякі цифри брали просто з голови, а деякі не з голови, може, їм це не сподобалось. Але... Бачите. Їм треба було надати бізнес-план для того, Так, щоб бізнес і фінансовий план. Як ви цей бізнес-план складали? Вони надавали якийсь шаблон?
Так, у них є шаблон, калькулятор, все на сайті у них є. Можна по цьому шаблону робити, а можна, ми знаємо ще одну людину, яка отримала фінансування від цієї компанії, і їй допомагали сторонні люди, які в цьому більш впевнені, і розбираються в бізнес-планах, і їм одобрили фінансування. Фінансування можна зараз знайти, це не є проблема насправді. Можна самостійно спробувати, можна звернутися до когось по допомогу. Чи вважаєте ви ведення бізнесу в Нідерландах легким? Мабуть, це було б доречніше, якби було порівняння України і Нідерландів. У Каті більше на це. Окремо про салон ми будемо знімати відео. І я там також хочу ось спитати саме порівняння, бо був досвід і там, і тут. Але ось, Нікіта, на твій погляд, як для тебе взагалі бізнес як такий? Було спочатку складніше чи потім складніше? Поділись. Ну, я не можу сказати, що це складно для однієї людини, тому що ми все якось ділимо обов'язки, тобто дуже багато Катя чого робить, дуже багато я чого роблю. Більшість фінансових питань це Катя відповідає, тому що вона розумніша в цьому, тому що в неї більше досвіду в бізнесі. Ось, але я не знаю, як вести бізнес в Україні, але я вважаю, що, мабуть, в Нідерландах це легше робити, але це також тяжко, тому що ти майже за все відповідаєш, всі якісь закупи, це на тобі, ведення, бухгалтерія, все це на тобі. Певно, не майже за все, а абсолютно за все. Це 100% відповідальність. Так, але це, я думаю, так само і в Україні. Так, але я з тобою погоджуюсь, що в деякому плані в Нідерландах простіше. Багато питань оформлення, вони значно легші. Ці всі подачі заявок на відкриття бізнесу, якісь там додаткові зміни, все це оформлюється онлайн, і тому ти не стикаєшся з недобросовісними працівниками, так скажемо. Я б не сказав, тут і недобросовісних працівників вистачає. Так? Так, ми стикалися з закупоренням трубопровідних систем в каналізації, і це було дуже спонтанно все. І перший сайт, який попався, це були не дуже гарні люди, які зробили не дуже гарну роботу і не захотіли відповідати за цю роботу. Я так розумію, це типу сайт, хтось один курує цим сайтом і роздає замовлення ЗЗП-ерам, які знаходяться типу в цій локації або недалеко від вас. А чому не вийшло повернути гроші, чи доробити роботу, чи компенсувати? Нас просто кидали слухавку, блокували, погрожували. Да, і фактура, вони виписали фактуру вручну, і всі номера КВК і всі налогові номера виявились недійсними. Да. Тому в той момент, коли це все виписалося від руки, навіть ніхто не міг подумати, що таке може статися в Нідерландах. На жаль, буває. Який ми з цього зробимо висновок, що Нідерланди – крута країна з гарною відповідальністю, да? Але звертайте увагу і перевіряйте на всякий випадок всі контактні дані, бо, на жаль, таке присутнє всюду. Так, ми свята святих кожного ресторанного закладу на кухні. Я знаю, що є регулятивні норми для ресторанів, для різних закладів харчової промисловості. Розкажіть, будь ласка, які є регуляції, які взагалі є правила, як з цим працюють? Загалом має бути сертифікація гігієни. Цю сертифікацію можна дуже легко кожному, хто захоче отримати. Це треба заявку якусь подати? Да, це онлайн-курс, можна сказати так. Ви оплачуєте, проходите курс, проходите тест, отримуєте онлайн-сертифікацію. В цьому курсі розповідаються всі ази і всі основи кухні в Нідерландах. Тобто, які мають бути сусідства, які мають бути алергенні бланки, всі гігієнні норми і температурні норми. Ось. Ще для ресторанів і кафе, якщо у вас є кухня, має бути витяжка, і в кожному муніципалітеті по-різному витяжка має бути на різній висоті. Також я знаю, що для кав'ярень і для кафе, якщо будуть кушати люди в кафе, має бути туалет. А так, загалом, дуже немає багато питань. Поверхні всі мають бути з нержавіючої сталі, і підлога, стіни – це має бути те, що можна помити, з легкістю змити. Тобто є якісь регуляторні правила,
Да? Скажіть, при відкритті до вас приходила перевірка перевіряти це? Чи як це працювало? До нас приходила перевірка, але вона приходила не на відкриття. Вона прийшла десь уже Через рік? да, майже через рік, як ми відкрилися. Вони перевірили всі температури. Чи ведемо ми бланк температури. Там кожну неділю треба перевіряти температуру декількох позицій з меню, всіх холодильників і деяких, ну там декілька на вибір цих продуктів. Витяжку перевірили? Витяжку перевірили на гігієну і і алергени, таблиця алергенів. А як перевіряли витяжку? В білій рукавичці проводили пальчик? Ні, він Чи- так просто тикнув, сказав: отут треба повитирати. Я сказав: хорошо. Нам дуже попався крутий перевіряючий. Він такий: це ваш перша перевірка? Я такий: да. Він такий: ну все, не пугайтесь, типу, все нормально, все цей. Але він вдягнув білий халат, перчатки. Я Коля Фреймут взяв термометри і пішов перевіряти все. Цікаво. А скажіть, ця перевірка, вона була, я думаю, багатьох цікавить питання взагалі перевірок, бо ще не багато хто з цим стикався. Вона була спонтанна, чи вони попереджали про це? Як це, ось можеш розказати трошки? Це було спонтанно. Він просто прийшов, показав мені отак от корочку і сказав: пішли все перевіряти. Що хорошо, пішли. Окей, а після перевірки приходить якийсь лист, що типу ви там пройшли перевірку чи ще щось? Да, вони присилають лист, що або ми пройшли перевірку, або ми не пройшли перевірку. Якщо ми не пройшли перевірку, вони пишуть, в чому ми не пройшли перевірку. Вони присилають бланки, якщо не пройшли перевірку, що треба доробити, і дають типу певний обмежений час, за яким ми маємо все виправити, і відправити їм підтвердження, що ми це виправили. І якщо люди не приходять з першого разу перевірку, там якийсь типу а-ля штраф за те, що вони повторно це все будуть перевіряти. Ви пройшли... Да, ми прийшли з першого разу. першого У нас разу все супер. Але до ви нас і спробували? пожежники приходили. Пожежна перевірка прийшла, перевіряючи, да, інспектор. У нас половини не було. Він нам все розказав, показав, продав. Ми все повішали. Все. На що він звертав увагу? У нас вогнегасники від попередніх власників залишилися. Вони вже були як типу майже просрочені, і тому і прийшла саме перевірка. Він нам ще додав ще один вогнегасник на кухню, First Aid Kit, перша медична допомога, потім покривало, яке тушить вогонь. І теги на місцях, де є вогнегасник. Скажіть, а як рекламуєтесь? Яку взагалі рекламу використовуєте? На початку ми запускали таргети, ми рекламувалися у Каті в Інстаграмі, ми рекламувалися у знайомих бізнесах в Інстаграмі, розказували в Тік-Ток, виставляли. Тобто ми дуже активно себе вели в соціальних мережах, щоб про нас дізналися люди. Купували рекламу у деяких блогерів, деякі блогери приїжджали просто так до нас. Блогери українські чи нідерландські? Українські блогери, і один раз співпрацювали з блогеркою тут локальною. Нідерландською. Від нідерландського блогера була аудиторія? Ні. Там не дуже великий блог, там просто ми вирішили спробувати цю нішу. Але Таргет запускаєте? зараз в даний момент ні. До цього запускали на початку і під якісь важливі дати, коли можна назбирати замовлень і бути корисними людям. Яка у вас сезонність взагалі? Ой, для всіх хорік січень – це самий тухлий місяць, тому що у людей закінчуються гроші після Різдва, після Нового року. Це самий, от в цей місяць можна уходити у відпустку. Потім Пасха. Пасха – це самий крутий місяць. Особливо, да. коли ще День короля. Да. День короля. Тут ще локальні є маркети, які проходять там раз на рік, 3 четверга в підряд, маркети, сезонні. І от починаючи ближче, мабуть, до Нового року, йде спад, тому що люди починають накопичувати гроші на подарунки. І от в період, коли всім приходить 13-та зарплата, і вже всі купили всім подарунки, у кого залишаються гроші, вони вже, типу, приходять пити каву, ще трошечки. Ну, у вас зараз більше нідерландської аудиторії. Можна сказати так. Це місцеві, хто ось якби йшов, побачив, прийшов. Да. Як рекламуєте
рекламуєтесь на нідерландську аудиторію? Майже ніяк. Ми робимо, у нас є наш СММник, яка нам знімає дуже багато контенту в Інстаграм. Цей контент більш такий універсальний для всіх. Ви ведете контент українською і нідерландською. Так, Чи не збиваються алгоритми? Це зовсім різні аудиторії. збивається. А не хочете зосередитись на чомусь одному? Ми вже набили собі і аудиторію нідерландську, і якось і у нас дуже багато клієнтів, з якими ми дуже в гарних відносинах, і якось з моєї сторони не дуже гарно буде виглядати, якщо ми просто перейдемо в українську аудиторію. А Тому навпаки? що Я маю на увазі навпаки, не треба чисто в українську. нідерландську Так. не знаю. А тоді наша українська аудиторія. А що, не хто- вміють нажимати, перекласти текст? А якщо розмовні відео? От розмовні відео ми зараз почали робити, якщо ми на українську, ми додаємо субтитри нідерландською. Ну, ви подумайте про це, бо чим більше ми розпилюємося, тим більше ми втрачаємо з одного боку. Момент, коли ми перейшли суто на англійську, перші 3 місяці результату не було. Ну, тобто, скажімо, навіть трошки було падіння по охопленням, по реакціям, але через 3 місяці алгоритм вивчився, і після цього у нас все полетіло. Я маю на увазі, не стало краще, а полетіло. Так, я згоден. Я теж дуже багато про це думаю, якою мовою вести, тому що не хочеться якось і тих людей образити, і тих людей образити. І ти розумієш, що це не дає такого масштабу, який може бути, але якось, може, прислухаємося до цієї поради, і спробуємо, може, перейти чисто на англійську мову, тому що я так з деякими нідерландськими клієнтами розмовляв, і вони кажуть, що, нам окей, коли і англійською, але, ми пости пишемо навіть і на 3 мовах, і на англійській теж, і я знаю, що це не дуже добре, тому що алгоритми реально не зчитуються, але поки по такому паттерну працюємо. Але, може, з наступних уже місяців будемо пробувати. Спробуйте проаналізувати. Я не знаю, чи вам треба на англійську переходити, чи просто лишитися на нідерландській. Я думаю, ви можете поспілкуватися з... Але у нас багато клієнтів, які не знають нідерландську. Так, ще є і така аудиторія. Ось, до речі, того ми зупинилися на англійській. У нас є нідерландська аудиторія, її немало, але нідерландська аудиторія, та, яка ходить до нас, це старші люди, які не сидять в Інстаграм. І, відповідно, для них там мова нідерландська не так важлива. А ось англомовних експатів у нас так само багато, і тому якби універсально. А наші люди, які переїхали, вони всі вже говорять англійською, хоч трошечки, але все зрозуміло. На крайняк просто там під кожним постом їх перекласти текст, і все, питання вирішено. Тобто це не проблема. Але краще адаптуватися в місцевий ринок і, можливо, навіть місцевих блогерів. Ми намагались з ними зв'язатись, але вони ігнорують. Ти пишеш на імейли в Інстаграмі, вони просто навіть не відповідають. Але це були великі блогери, які працюють з агенціями, тому я думаю, там напряму треба через агенції з ними контактувати. З великими не працюйте. З великими треба працювати, коли ти великий. Коли ми маленькі, у нас ресурс дуже обмежений. І наша задача, перш за все, це не розпилюватися, і нам треба максимально цей ресурс зосередити в одну точку. І чим більше ми зосередимось, тим більше ми в цій точці отримуємо результат. А коли ми вже виростаємо, у нас з'являється ресурсу більше, ми можемо вже тоді більше експериментувати, пробувати щось нове. А взагалі думали про якісь розширення, якісь є, може, в голові плани на майбутнє, рік-два? Хочеться розширюватися. Зараз, мабуть, сфокусуватися більше на розповсюдження і постачання. А вже, мабуть, років через 5 може відкрити ще одну локацію десь в великому місті, спробувати велике місто. Але до цього треба хоча б автоматизувати і зрозуміти в маленькому місті і привести тут все до ладу, щоб ми могли зробити степ-аут з кав'ярні, і вона працювала без нас. Чи приймали ви участь в ярмарках місцевих? Ні, але у нас перед кав'ярнею є парковка для велосипедів, яка в такі маркети робить нам дуже велику послугу. Велику послугу, тому що перед нами не стають столи,
Це автоматично знімає з нас обов'язок купляти місце на маркеті, і всі люди бачать і заходять до нас. Але якщо ми говоримо про маркети в різних містах, то ми один раз тільки приймали участь, був благодійний ярмарок, і ми туди повезли Наймені. наші тортики. Да, і Да, Нікіта все- мені через годину пише, я все продав, що робить. А чому не повторювали? Не знаю, не запрошують. А, ще один раз Катя їздила. Ну, я їздила на івент для майстрів манікюру і продавала там також наполовні медовики. То, в принципі, Ми теж тільки- нормальний результат. Да, ми отримали. тільки зараз набрали таку велику команду, і ми вже можемо, хоча б один з нас може виїжджати за територію кав'ярні, і ми по чуть-чуть, так, ми хочемо, але дуже багато активностей не в нашому регіоні, на жаль. Дуже багато активностей ближче від вас, починаючи, і вище. Це ж ми так і відкрили кав'ярню. Ми не могли знайти місце, де випити гарної смачної кави, і не дуже часто ходили по кав'ярням. Тому відкрили, і тепер у нас є місце, де випити смачну каву, і де ми 24/7 ходимо по кав'ярні. До речі, точно, ви каву замовляєте якусь спеціальну. Це нідерландські роустери в місті Бреда. І ви були на виробництві. Да, ми їздили до них на виробництво, смакували, дивилися, як це все відбувається. Це два друга, які відкрили бізнес. От, і у них і кава, і чай. Дуже І у вас смачна. найсмачніша кава, Да. кажуть. Да, це Да? правда, да. І у нас дуже прикольна історія про цю каву. Я ще раз її розкажу. Ми Розкажи, тільки як приїхали в Нідерланди, нас поселили в Червоний Хрест, в місті Схерпензіль. Це маленьке село. Там, я не знаю, на 5 тисяч людей. І ми пішли на наступний день шукати, де випити каву. Знайшли це місце, і це було перше і останнє місце, де ми випили смачну каву. І перед тим, як відкривати вже кав'ярню, ми поїхали ще туди 2 рази, щоб дізнатися, що у них за кава, і ще раз зрозуміти, що це була та сама кава. Потім ми, я не знаю, скільки я, мабуть, імейлів 5 написав цим роустерам, щоб вони нас запросили, і ми спробували з ними співпрацювати. І вже, мабуть, десь за місяць до відкриття ми поїхали до них в офіс, в їх склад, і там все. А як ви їх контакти знайшли? Просто на упаковці подивилися? Да, ми подивилися на упаковку, спитали у баристи і у власника цієї кав'ярні, да, і зайшли у них на сайти. Вони спокійно поділилися без... Да, у них дуже багато було мерчу цієї компанії представлено там. Все елементарно. Так. Да? Є питання, підійшов, спитав, відповідь Да. дали все. А смачну матчу нам подруга порекомендувала. О, а де ви берете? А не скажемо. Клас! Секрет. Правильно. У нас є фірмова рожева кава в салоні. Ми робимо, нас кажуть, а як ви робите? Скажу. Буряковий сок. Буряковий сок. Ні, Прям кава рожева. рожева кава. Да. Крутяк. Да. І наш секрет, який ми нікому не розказуйте. Це дуже класно працює. Ні, не розкажемо. Про матчу точно не розкажемо. Про каву деяким розказуємо, а про матчу не розкажемо. Скажи, до речі, чи брали ви перед відкриттям якісь консультації в когось, хто тут працював вже? Так, ми брали одну консультацію в амстердамській кав'ярні, теж українській, дуже відомій. Ось, і це була єдина консультація, і далі ми вже самі шукали інформацію, ChatGPT, телефонували в муніципалітети, і отак от степ-бай-степ шукали інформацію. Чи виправдало очікування ось через 1,5 року? Чи зараз ви в тій точці, про яку ви думали? Чи щось не так пішло? Виправдала на всі 150%. Я так далеко не заглядував в цю точку, але я дуже сильно задоволений результатом сьогоднішнім. Супер. І скажи тоді якісь, може, 2-3 поради початківцям. Ви вже пройшли цей перший шлях, перший рік, 1,5, якихось помилок. На що варто звернути увагу на старті? Відпочиньте дуже багато перед тим, як щось відкривати.
Не бійтеся нічого. Нідерланди – це така країна, в якій можна зробити все, абсолютно все. Якщо ви хочете, можете, ви все зробите. Тут всім допомагають, всі одного знають. Дуже багато вже є бізнесів, які можуть вам допомогти. Не тільки суміжні бізнеси, а й ще й дивитися на бізнеси не з вашої Сфери? Да, не з вашої сфери. Там теж можна шукати якісь поради і якісь паттерни, якими будете далі керуватися. Клас. Дуже дякую. І підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо у вас виникли питання до ребят або до мене відносно нашого сьогоднішнього інтерв'ю. А далі наступне наше відео буде про Катю, про її салон. І тому підписуйтесь, слідкуйте за нами.